Новина про те, що у горах заблукав 6-річний хлопчик, облетіла всю країну. Історія нікого не залишила байдужим. Хтось вирушив на пошуки як волонтер, хтось молився, а ще хтось шукав винних у соцмережах. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із сім'єю Стефанцевих і самим Олексійком. Які висновки для себе зробили та чого навчилися? Дивіться в сюжеті. Я бачив жовті значки і йшов по них. А далі побачив, треба повернути направо. Ну, я тільки йшов вперед. Я не пішов туди, а потім. Я просто лежав, спав, і на другий день мене знайшли. Майже 250 осіб, 25 одиниць техніки, 7 собак, квадрокоптер і тепловізор. Понад добу тривали пошуки 6-річного Олексія Стефанцева. 14 серпня хлопчик разом із родичами підіймався на Говерлу та в якийсь момент зійшов зі стежки. Проте не розгубився, згадує він. Спочатку я дуже швидко біг у зелених мітків. Зверху білий, знизу біла, посередині зелений. Я біг. Там треба повернути направо. Я повернув направо і далі не бачив тих міток. Ночував посеред лісу на землі. Для цього спершу знайшов для себе тепле місце. Коли я був день і я лежав під сонцем, то там я і спав. Попри те, що температура повітря вночі сягала близько 8 градусів тепла, хлопчик не змерз. Їсти теж не хотів, а от про власну безпеку подбав. Я побачив замлітку палку. Я на моєму місці. Я хотів її відірвав. Потім побачив, як сукиру двосторонню. Потім я її поклав біля себе, щоб захищатися від вовків, від звірів, які там є. Наступного дня Олексій продовжив свій шлях. Це не було випадкове блукання. Хлопчик чітко знав, куди прямує. Я планував піти просто вперед. Там є така гора землі. І я пішов за неї і побачив теж містечко. Я там побув і ще почув якийсь звук, похожий на тату. Ну, майже. Якийсь звук. Я побачив, що якісь хлопці з посад пішли. І мене просто забрав. Батьки не одразу збагнули, що дитина справді заблукала. Сподівалися, що Олексій просто зник з поля зору і от-от знову наздожене бабусю. Людей було багато. Хтось підіймався вгору, хтось спускався. Загубитись серед цього натовпу було набагато простіше, ніж десь у лісі, згадує мама хлопчика Мар'яна Стефанців. Повідомляє сестра, що не можуть знайти Олексійка. І ми сказали, вони кажуть, ми маємо номер рятувальників. Я кажу, то вже оголошують, чоловік повідомив, каже, зразу дзвоніть, хай вже поки ще день, це ж ліс, гори, це ж небезпека. Вони спочатку подзвонили, що вони дійшли до гори, вже спускаються, і потім наступний дзвінок, Олексійка не можемо знайти. Ми такі, як не можемо знайти? Десь в районі 4-ї години ми це дізналися. Але ми якби ще з тим, що... Бо вони ні рятувальникам не повідомляли, тому що кажеш, ми кажемо, шукайте, ну вже. Але як тільки вони подзвонили через хвилин, я не знаю, 15-20, що немає, ми наголосили на то, аби вже повідомили рятувальників, і ми летимо. Тато Олексійка Любомир Стефанців пригадує схожі припущення. Ну, десь ходить там, десь пішов, може, до якихось дітей. Там є майданчики дитячі внизу на підніжжі. Ну, щось в такому роді, я думав. Потім, коли вже зрозумів, що справа серйозніша, емоції були одні, це просто бажання, як можна швидше його знайти. Все, ну була якась, звичайно, там злість на ситуацію в загальному. Я розумів, що вже темніє, що вже йде ніч. Я був злий, мені хотілося знайти когось винного, ну то, що ми робимо завжди. Але я розумів, що нема чого шукати когось винного, треба шукати дитину. Потрібен був результат, а не просто емоції і розпач. Вони були, звичайно, але їх я тримав під контролем. На момент, коли батьки доїхали до місця, рятувальники вже розбивались на групи для пошуків. Подружжя Стефанцевих вирушили окремою групою – вдвох, обмінявшись напередодні контактами з ДСНС. Вибігли на ту Говерлу, можна сказати, кричали, гукали.
То вже була ніч, коли ми були на Говерлі. Вже сонце майже зайшло. Ми світили ліхтариками, телефонами, зв'язку майже не було, кричали, дивилися. Ми йшли одним маршрутом, виходили іншим маршрутом. Ні слуху, взагалі. То був шок, то був жах. Ми вже тоді були в такому розпачі. В один момент. Дійсно, подивилися на ці обриви, на ці скали, на ці пам'ятники, які там знаходяться від людей, які загинули на тих місцях. І навертались різні думки в голову. Але ми не здавались. Я не хотіла витрачати цю енергію на сльози і відчай. Хотіла так згуртуватися, знала, що ціла ніч попереду, треба сконцентруватися і шукати, поки не знайдемо. Ми шукали до котрої. Далі підключили підмогу колег батька Олексія. Любомир Стефанців – кінолог, тож далі пошуки тривали вже з собаками. Проте, оскільки протягом дня людей там було безліч, слід загубився. Вранці над'їхала нова група людей для пошуків. Знайшла Олексія група волонтерів з Коломиї 15 серпня після 19:00 на горі Велика Космецька, що на кордоні з Закарпаттям. День шоку, ніч шоку. Такого я приємного з одного боку і негативного, бо шок того, що я дитини своєї не бачу. Але приємний шок з того, як наскільки люди є хороші, добрі, які відгукуються, які без, ну, от, настільки отак відчайдушно готові все кинути і прилетіти, причому на свої власні ризики. Це ж також небезпека, йти в гори вночі ще і шукати. Можна самому загубитися, можна травмуватися, там небезпечно дуже. Я просто слів не знаходжу з того, наскільки є хороші люди. Проте й негативу теж вистачало, особливо в соціальних мережах. На той час, коли були в пошуки тривали, у нас не було ні зв'язку, ні інтернету. Ми берегли ту саму батарею, щоб світити фонариком і ходити шукати. Я не знала, що відбувається в мережах взагалі. Уже потім, коли ми знали, що Олексійка знайшли нарешті, але він ще йде. І той час я чекала, але попередньо я ще шукала якісь зв'язки, хтось мені дзвонив, ще щось. І вже дзвонять, вже знайшли. Кажу, як знайшли? Я ще шукаю, як знайшли, не може бути. Пишуть в інтернеті. Тобто писали безліч, писали такі неймовірні історії, що мені було смішно. Я розуміла, що це... Я лише тепер спіткнулася з тим, як наскільки можна роздути з нічого абсолютно протилежну інформацію, яка взагалі ні з чим не пов'язана. Я зразу почала розуміти тих людей, які реально медійні, як їх легко можна засудити, просто ні за що. От. І я не хотіла на це зважати взагалі. Я знала, що мені важливо не то, що про мене думають інші люди, які мене не знають, ні нашу сім'ю, взагалі ніяким боком з нами не контактують. Мені важливо було, що ми думаємо один про одного. Мені важливо було знайти свою дитину, обійняти. Я мріяла про це цілу добу, більше доби я хотіла. Я говорила сама з собою, слухала, прислухалась до всіх звуків. Мені дитячі... Звуки дітей здавали, що це моя дитина. Батько хлопчика зізнається. Був впевнений, що з Олексієм все буде добре. Адже не випадково ім'я сина співзвучне з іменем найвідомішого опришка. З самого маленького він дуже хоробрий. Він впертий, хоробрий і дуже мало чого він боїться. Він завжди такий. Ніколи чого не боїться. І я, в принципі, розумів, що він... Скоріше всього, він буде себе поводити досить таки, правильно для тої ситуації. Коли ми його називали Олексієм, то це вже було в проєкті, що ми його називаємо в честь Олекси Довбуша. Але ніколи його не називали Олексою. Завжди Олексій та й Олексій. А після цієї ситуації, ще коли він прийшов з цією палкою, яка похожа на топірець, то я думаю, все, то Олекса, кого покликали гори, і він пішов у них. Невдалий перший похід хлопчика не вплинув на любов до гір ані самого Олексійка, ані його батьків. Тож попереду ще багато маршрутів. Хочу тепер частіше ходити в гори з дітьми. Оце, напевно, висновок такий, що я
Я вважаю, що Олексій тепер має бути в тих горах кожного літа і як можна частіше, при любій можливості, треба їхати з ним в гори. Мене таке враження, що я вже ту Гаверлу знаю з кожного боку, під кожним кущиком. Для нас це не є табу, це нас скріпляє, це навпаки дає стимул, що ми знаємо, які ми зробили висновки і знаємо, як бути в таких ситуаціях. Треба бути разом. І разом з сім'єю. Так як це початок пішов не з сім'єю, а з родиною, можна так сказати. Тому якщо ми підемо з сім'єю, це буде зовсім інший похід з іншими емоціями, який нас ще більше об'єднає, я впевнена в цьому. Проте наступного разу маленький Довбуш точно знатиме про те, як варто і як не варто поводитися в горах. Ми не хотіли його дуже повчати, розумієте, після такого я взагалі щаслива, що дитина, в принципі, так себе поводить. Я щось уявляла це зовсім по-іншому, яку мені дитину приведуть. Я була готова до будь-чого. Я його запитала, Олексійко, чого треба дотримуватися в горах? Дотримуватися спокою. А цього треба дотримуватись в горах, як сказав Олексій. Ми ще з ним проведемо окрему бесіду. Я просто зараз не хочу. Я і не хочу його сварити. Абсолютно. Але навіть ті ж самі інструктажі, я хочу послухати, що він розказує, наскільки він готовий розказати, поділитися тою інформацією. А вже про повчання це вже буде обов'язково. В принципі, давно його агітую в пласт. Він просто ще не до кінця розумів, що це. Я йому більш детально пояснив, він сказав, я хочу у пласт. Гірська пригода зміцнила сім'ю Стефанців. Та ціна такого досвіду дуже висока. Ми не виясняли, що, чого, хто, де. Тільки знали, де саме, з якого місця, не побачили, і все, і пішли туди. Зразу шукали. А вже, так як вже це все відбулося, це дійство, ми зрозуміли, що це нашу сім'ю тільки скріпило. Навчила нас цінувати один одного, чути. Це хороший досвід, лише такою ціною нікому не побажаю. Ну, знаєте, воно буде, напевно, звучати дуже якось неправильно і неприємно для хейтерів, але я радий, що такий досвід отримався. І якщо б був вибір отримати цей досвід або не отримати, я би отримав цей досвід. Ну, був би радий тільки за сина, що він отримав такий досвід. Та, це звучить, можливо, трошки жорстко, але, ну, уявіть собі, в 6 років отримати такий досвід. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Спеціально для подій НТК.